Я в інтернеті побачив об'яву, що відкрилася виставка Сальвадора Далі. Всі картини, які він малював, вони мають свої підґрунтя, текст і так далі. Це для того, щоб прийти на виставку, треба трошки про нього прочитати. Я хочу подивитися композицію, спробувати узнати, що він хотів сказати цим малюнком або гравюрою, там гравюрою, да? От. Що він хотів сказати? Спробуємо. Ми відкрили виставку Сальвадора Далі, іспанського відомого художника-сюрреаліста під назвою «Пустотливі сни Пантагрюеля». Ці роботи створені як ілюстрації до відомого французького роману Франсуа Рабле. Цей роман, він базується навколо людських пороків, і тому ці ілюстрації, вони і є про пороки. У 1973 році Сальвадор Далі побачив гравюри Бретона 16-го століття, і він обрав з них 25, доповнив їх своїми впізнаваними елементами, рисами сюрреалістичними. Тобто основа цих робіт, вона вже була створена в 16 столітті. Це відбиток, який зроблений самим автором, і він має лімітований тираж, тобто це 50 відбитків. Для класика такого рівня, як Сальвадор Далі, це дуже малий тираж. І на кожній роботі можемо побачити справа підпис Далі, зроблений олівцем, а зліва номер, тобто це 42 з 50. Кожна з цих робіт, і вони всі з одного тиражу. Тобто це зібрана колекція, яка була свого часу придбана київським колекціонером в Іспанії, і сьогодні він виставляє їх у нас в галереї. Я побачила дещо те, що було описано в анотації, тобто де-не-де проскакує дійсно ця символіка семи смертних гріхів, десь проскакують якісь, можливо, релігійні мотиви, але насправді доволі важко це зрозуміти, якщо ти не поглиблено вивчав біографію, роботи і таке подібне. Але факт залишається фактом, деякі роботи є настільки незрозумілими, вони якісь, можливо, навіть устрашаючі, не знаю, як підібрати українське слово, але на них хочеться дивитися і хочеться якось стояти і розгадувати. Хочеться навіть зрозуміти, от що людина відчувала, малюючи, створюючи такі малюнки, такі роботи, і на них хочеться дивитися. Я дуже рада, що ми все ж таки виділили час і сьогодні відвідали цю виставку, і буде над чим подумати, я думаю. І от мені захотілося більш поглиблено прочитати про цю людину.